В Україні відкрилися 4 дільниці для голосування за президента Росії. Проте за рішенням двох міністерств – внутрішніх справ та справ закордонних – волевиявитися змогли тільки дипломати. Пересічним громадянам Федерації доступ заборонили на знак протесту проти організації виборів в анексованому Криму. Розуміючи, що це може спричинити обурення, а також знаючи, що під посольство у Києві прийдуть мітингувати українські націоналісти, поліція посилила охорону дипломатичного представництва і прилеглих районів. Поліція забезпечує порядок. Під дипломатичною установою Російської Федерації буде задіяно до 500 правоохоронців і військовослужбовців Національної гвардії. Будемо проводити поверхневі перевірки, забезпечимо громадянам України змогу на висловлення своєї думки, на протест згідно Конституції України. Охочі проголосувати з'явилися біля посольства аж по обіді. Таких можна було перелічити на пальцях однієї руки. Та замість голосування – спілкування з мітингувальниками. Причастились. Саме на таких, як ви, тримається влада Путіна. О, дивіться, випийте. Путінки, путінки. Будь ласка. Як це не пів? Як це не пів? Руський дух. Це ідентифікація, ідентифікація. Крим ваш. Значить, ще треба 100 грам, і тоді буде 100%. Зараз Леонова батя приїхала. Людина не усвідомлює, що будь-який вибір, навіть проти Путіна, це легітимізація виборів Путіна. Поняття не маю. Я чоловік Старайтесь понимать позицию украинских властей, то, что они заборонили. А как-то, ну, как вы к этому относитесь? Я удивлена. А от російське телебачення непохитно витримало власний стиль подачі інформації. У традиційно викривленому дзеркалі путінської пропаганди активісти постали радикалами, а поліція – штурмовою бригадою. Наших сограждан фактически лишили возможности отдать свой голос. Полиция и Нацгвардия заблокировали посольство в Киеве и консульство в Одессе, Львове и Харькове, где организованы участки. В итоге воспользоваться ими пока могут только дипломаты и их родственники. А тех, кто мог бы проголосовать, более 70 тысяч. В Москве все происходящее расценивают как грубейшее нарушение международного права. У всіх 4 українських містах біля дипломатичних представництв активісти влаштували театралізоване дійство. Так у Львові палили мініатюрний Кремль. А у Харкові можна було спостерігати самого Путіна. Щоправда, лялькового та ще й мертвого. В Одесі правоохоронцям довелося працювати з особливою пильністю та ще й з застосуванням спецапаратури. Оскільки на лінію 102 надійшов анонімний дзвінок про замінування російського консульства. Вибухівку сапери не знайшли. Тож за справу узялися знов-таки пікетувальники, обгородивши будівлю протитанковими їжаками і колючим дротом. Наша цель символічно показати тим людям, які намагаються сьогодні прийти проголосувати, що, ребята, ви строїте вокруг себя забор с колючей проволоки, как когда-то был построен железную стену, которая была построена когда-то вокруг Советского Союза. Та особливо помпезною акція була у Києві. На відкритті пам'ятнику Путіна задіяли ведмедя з балалайкою і ватника. А на ногах кам'яного кремлівського керманича можна було угледіти сумнозвісних зелених чоловічків. Охочим проголосувати роздавали квитки у пекло, були імпровізовані виборчі дільниці. Росіяни, якщо вам тут хоча запрещають голосувати, підходіть к нам в кабінку. Здесь у нас вы можете изъявить свою гражданскую позицию перед Москвой. Подходите, делайте свои пометки на наших бюллетнях, и все они попадут прямо в Москву. Подходите, голосуйте. Официальная кабинка. Усі протестні акції, як у столиці, так і в Харкові, Одесі та Львові, пройшли без інцидентів.